Вперше в Рівному пройде міжнародний фестиваль театрів особливих акторів «Крила». Ініціатором такої події став Рівненський палац дітей та молоді. Директор ПДМу Ірина Первушевська говорить, що це унікальний фестиваль, бо ж нині, на жаль, надто мало приділяють увагу людям з особливими потребами. Що й вже казати про їхнє дозвілля. Я би хотіла, щоб дійсно наш фестиваль «Крила» сприймався не тільки як арт-подія, івент такий мистецький в нашому місті, щоб він сприймався як це такий поштовх до реальної інтеграції в соціумі особливих дітей, особливої молоді з особливими потребами. На фестиваль прийдуть особливі учасники не лише з України, а й за кордону. «Крила» в першу чергу започаткували, щоб розкрити корекційно-розвивальний потенціал театру, розповідає координатор фестивалю Юрій Паскар. Ми прагнемо розкрити і весь потенціал, якщо можна говорити, корекційно-розвивальний театру, зробити його практики доступні різним категоріям, і особливо тим категоріям, які найбільше того потребують, це молодь і діти з особливими потребами. Але також ми в цьому фестивалі робимо і значний акцент і на мистецькій складові. Наш фестиваль прагне перш за все це зробити акцент на цих таких загальнолюдських цінностей, на проблеми гуманізації суспільства. Рівне на ньому представлятиме театр особливих акторів «Намисто». Ольга Макієвська, яка стояла у витоків створення «Намиста», каже, суспільство про особливих людей воліє мовчати, а «Крила» – це подія, яка покаже кожному, що таким дітям та молоді є чим нас дивувати. У нас якась така місія, розумієте, розвернути суспільство, щоб воно побачило, що проблема є, є такі люди. Давайте їх інтегруємо, давайте дамо їм можливість показати, що вони можуть, да? Що вони є, просто, навіть не що вони можуть, а що вони просто є. І що вони можуть бути з нами. Да? Нічого страшного, вони от такі. От такі вони є. Давайте їх сприймати такими, як вони є. Триватиме особливий фестиваль 3 дні з 19 по 21 жовтня. Крім вистав, планується проведення круглого столу, майстер-класів як для учасників, так і для фахівців, які працюють над впровадженням інклюзивного підходу в освіті та культурі. Проте на особливих акторів театру «Намисто» чекає ще один сюрприз. Виставу театру «Намисто» включено в програму фестивалю «Ліхтарт». Безперечно, це буде сприяти подальшій інтеграції особливих акторів в аматорському і в професійному середовищі. А вже 23 жовтня театральну естафету «Крила» перехопить юнацько-молодіжний фестиваль аматорських колективів «Ліхт-Арт», який проходитиме у Палаці дітей та молоді вже в 11-те. Організатори сподіваються, що наступного року ці дві події вдасться об'єднати. Ярослава Княжинська, Віталій Лазарчук, випуск новин.